Четвертий рік поспіль ковальчанин Григорій Кузьмук експлуатує перероблену власноруч на електромобіль серійну машину. І жодного разу не пошкодував за старим дизельним двигуном, який замінив на електричну тягу. Процес перевтілення авто тривав 2 місяці, але ефект від такої роботи перевершив усі сподівання конструктора. З першого погляду це звичайний фургон, проте їде майже безшумно, абсолютно не димить, а головне, замість звичного двигуна внутрішнього згоряння під капотом у нього – електротяга. Цей двигун може розігнати цей електромобіль до швидкості 95 км на годину. Це максимальна швидкість, яку здатен він розвивати. Взагалі під капотом, чесно кажучи, залишилось дуже багато місця, можна там зробити ще багажник. В салоні авто міститься акумуляторна батарея ємністю трохи більше 10 кВт. Батарею та електродвигун з'єднує контролер. Він забезпечує плавність ходу електромобіля. Хоча коробка передач в такому авто не автомат, а механічна. Рух по місту. Звичайна електричка. З другої включаємо третю. Рухатись на електромобілі дуже приємно по городу. В пробках стояти також дуже класно. Нічого не споживає автомобіль. Якби просто зупинився і все, зупинилося. Живлення ніякого не потребує. За 4 роки експлуатації Григорій жодного разу не пошкодував за старим дизелем. Чотирьохколісна міська електричка, надійна в експлуатації, а усі витрати на електромобіль – 100 гривень на місяць, які власник тратить на зарядку акумулятора. На 10-кіловатній батареї я можу проїхати 80 кілометрів. Повністю розряджати її не можна, взагалі можна проїхати десь біля 100 кілометрів. За весь час експлуатації, я її експлуатую 4-й рік, у мене була одна поломка, яка це на переноски, згоріла вілка. Автомобіль для города, автомобіль на кожен день. Не підводив за ці роки ні разу, коли я в нього перевів на електричну тягу. До цього він мені псував нерви дуже колосально, дуже великі кошти витрачалися на ремонти. Економічність та невибагливість такого авто до душі й дружині Григорія – Вікторії. Жінка сама залюбки сідає за кермо електромобіля і вже звикла до зацікавлених поглядів водіїв-чоловіків. Наприклад, мужчина підходить. Питає, я вибачаюсь, але можна запитати, скажіть, будь ласка, чи у вас ваша машина постійно їздить на кату? Взагалі, хто люди цікавляться, от мужчини звертають уваги, отак проводять, а хто не технічний, то пропускають. Влітку цього року Григорій Кузьмук був учасником першого в Україні автопробігу електромобілів та об'їхав мало не все узбережжя Криму. Каже, в такий спосіб разом з однодумцями хотіли показати іншим потенціал дружнього до довкілля транспорту. Це ми робили для того, щоб показати народу, що все-таки в Україні у нас також є люди, які можуть це все зробити. І не будемо ж ми чекати ще 20 років, поки наші якби заводи почнуть робити електромобілі. Це дуже-дуже довго, а хочеться вже зараз і можливості є для цього. А ще в домашньому автогосподарстві Кузьмуків значиться квадроцикл та скутер. Неважко здогадатись, що і вони рухаються завдяки електротязі. А відтак економлять господарю гроші та не забруднюють довкілля шкідливими викидами.